Свириденко із горішніх плавнів проходить реабілітацію. 2,5 місяці тому її прооперували, замінили та застегновий суглоб. Сильні болі були в мене в суставі, я ходити не могла, дуже тяжела була в мене ходьба, я почти лежала. Рішилася на операцію. Операція дороговартісна. Кошти допомагали збирати діти та знайомі. Десь 60 тисяч. Сам сустав стоїть 49 500. Ну і лічення. Іван Кириченко – чорнобилець. У чоловіка проблеми із плечовим і колінним суглобами. Вже тиждень проходить реабілітацію у обласній лікарні відновного лікування та діагностики безкоштовно. Я чорнобилець, вже давно проблеми почалися. А зараз приємно допомагає, чувствую краще набагато. Коли пацієнти почули про відкриття водолікарні, зраділи. Ну, воно все потрібно форму. Це нужне людям, тому що ванни вони набагато оздоровляють, там масажі, підводний масаж, там всякі масажі, коротше, прекрасно. Водолікарню відновного лікування облаштовували півроку. На ремонт та обладнання з обласного бюджету спрямували близько 5 мільйонів гривень. Ванни всі водні, але різні. Ось ця для підводного витягнення хребта. Пацієнти з порушеннями спини та шиї можуть пройти тут реабілітацію. Процедури тривають від 5 до 10 днів. Наприклад, ванна підводного масажу «Гейзер» покращує кругообіг у хворих. Будуть лікуватись всі пацієнти, які лежать на першому поверсі в відділенні реабілітації, також в відділенні відновного лікування, де чорнобильці лежать, ну і поліклінічне відділення по зверненню, як в лікарню відновного лікування. Ці всі процедури, вони платні? Ні, для цих пацієнтів, які по направленню до нас, безкоштовні. Торік в обласній лікарні відновного лікування та діагностики провели близько 400 ентопротезувань. Лідія Риченко, Сергій Сипітий, Полтавська телевізійна студія «Місто».